Однак щоразу з'являються нові умови отримання субсидій, що скорочують кількість її одержувачів. Я 2 роки тому оформляла, а зараз ні, субсидія є. Самі в сільській раді, самі як займаються тим. Я з документами не ходжу, нігде ніч, просто вони самі мені оформляють. Я інвалід 2-ї групи по зору. Ми в собственному домі живемо. Субсидія була в прошлому році, але ми і жінку 2 пенсіонери. Розумієте, у нас так виходить 3 000 гривень на місяць, а не знаю, що жити. В прошлому році виділяли, а в цьому році ні. Но у мене 2 сини, і вони на заробітки виходять, а вони не допомагають нічого не допомагають. Ні, бо ми дуже багаті люди. Я держслужбовець, жінка, вчителька, отримуємо великі зарплати, так що у нас не вийшло на субсидії. Ні, я не оформляла. А чому? Бо в мене більша житлова площа, якось я вкладуся, економлю. Я економлю, щоб вкластися в ті кошти, які там на опалення. Наразі уряд затвердив нові правила виплати субсидій. З січня 2019 року стартувала монетизація виплати субсидій у грошовій формі. Про неї наші респонденти взагалі нічого не чули, тому ми звернулись до фахівців, аби вони і роз'яснили, що це за нововведення. Буде проходити в 3 етапи. Перший етап буде стосуватись громадян, які звернуться за призначенням субсидій з 1 січня 2019 року і які будуть поступово щомісячно звертатися за призначенням житлової субсидії. При цьому громадянам, які вже отримують субсидії, яким було призначено до 1 січня, звертатись до управлінь за призначенням субсидії по новому порядку або подавати якісь заяви, декларації не потрібно. Тільки в разі, якщо відбуваються в домогосподарстві якісь зміни. Лариса Пацкан додає, 2-й етап пройде в травні. Тоді необхідно буде пройти до управління і тим субсидіантам, які вже давно мають цей статус, аби згідно з новим порядком написати заяву і заповнити декларацію. Тепер однією із умов для призначення субсидії є наявність мобільного телефону. Оскільки ми будемо працювати з Ощадбанком, для зв'язку між організаціями Ощадбанком і громадянином необхідно мобільний телефон, оскільки будуть приходити смски про розмір платежу, про розмір призначеної субсидії. І 3-й етап вже охопить всіх одержувачів субсидії. Це вже буде з початку нового опалювального періоду в жовтні. Інші умови надання субсидії принципово не змінились, каже пані Лариса. З 1 травня 2018 року кардинально було змінено умови надання субсидії. Відтепер уже домогосподарство не має права на субсидії, якщо хто-небудь не мали протягом періоду необхідного для визначеного для обчислення субсидії мінімальної заробітної плати, не сплатили єдиний соціальний внесок або не мали на території України доходів, але в цей же період перетинали кордон на більше як 60 днів. Такі категорії громадян субсидія не призначається. Саме вище згадане нововведення значно скоротило кількість отримувачів. Так, минулого року на обліку в хусті перебувало 5,5 тисяч домогосподарств-субсидіантів. Цього разу їх в рази менше – 1800 сімей. До слова, як тільки за останній рік тричі вводилися зміни в роботу субсидійної системи. Якраз монетизація вже третє таке рішення. Монетизація буде проходити шляхом накопичення коштів на особових рахунках громадян, які звернуться за призначенням субсидії, яким буде відкривати Ощадбанк. Тобто самій людині звертатися для відкриття рахунків нікуди не потрібно. Все буде проходити на підставі заяви, які подадуть до управління соціального захисту. Сім'ї, які зекономлять надану субсидію, будуть економно споживати природний газ або електроенергію для використання для індивідуального опалення, в кінці наступного опалювального періоду на свій картковий рахунок суму зекономлених коштів зможуть отримати готівкою. Ну, а власне, як проходитиме процес монетизації, стане відомо вже згодом.